вкотре фракцією «Довіра» в Полтавській обласній раді передамо для фронту необхідні автомобілі. Це не перша наша спільна акція, яка за ініціативи народного депутата Олега Івановича Кулініча відбувається майже щомісяця, а то й частіше, для того, щоб наші захисники отримали вкрай необхідні автомобілі, дрони, літальні безпілотні пристрої, щоб нищити супостата по всім фронтам і повернути Україну в кордони 1991 року. Наша місія – шукати по запитам військових частин, по запитам наших земляків, тому що земляки, які зараз на фронті, вони найчастіше звертаються до кожного з нас, до кожного депутата обласної ради. І відповідно до їх запитів ми діємо, купуємо все те необхідне. Сьогодні це 10 автомобілів, вони поїдуть в різних напрямках нашої країни. І саме головне, щоб вони якнаймога довше служили нашим хлопцям та дівчатам, захисникам та захисницям. І чим більше буде знищено супостату, тим більше і важливіше ми будемо відчувати нашу також дотичність до перемоги України в цій війні.